Просто розігрій духовку і залиш на 30 хвилин. Дякую, Керен. Це моя мексиканська лазаня. Чудово. Ми з Джефом не уявляємо, через що ти проходиш. Ну, це якби Джефа збила машина, і він помер раптово і жорстоко. Типу того. Ну, ти можеш повернути мені це, коли буде зручно, і... Вітаємо у Друзях Небесних. Здається, у нас є сьогодні нові обличчя. Я Джуді. Джен, сподіваюся, це не дуже дивно. Можна тебе обійняти? Ні. Ну, добренько. 8 тижнів тому я втратила нареченого. Це було дуже неочікувано. З тих пір, як Тед помер, я зовсім перестала спати. Гей, я вільна усю ніч. Подзвони мені. Ми могли б не спати разом. Привіт. Ти отримала? Так, звичайно. Та ні, останнє. А, ти маєш на увазі інше. Тоді ти в нормі. Ти у ліжку? Так. Ось що ти одягнена? Пара пижамних штанів. Ох, чудово. А? Ти дивна людина, Джуді. Ти частенько таке робиш. Лише коли бачу м'ятину розміром з людини на бампері своєї машини. Це, мабуть, тяжко бути самій у такому великому домі. Мій будинок для гостей не зайнятий. Ти могла б там пожити? Хлопці, це Джуді. Привіт. Дивись, він тут. Він думає, що тут так, це його мертвий батько. Боже, це справді він. Зараз. Так дивно, що вона тут. О, матір Божа, що б його? Ти навіть не знаєш її, вона може бути божевільною. Ми шукаємо Джуді Хейл. Чому ви шукаєте Джуді? Скажімо, куди б не подалася Джуді, хаос, як правило, йде прямо за нею. Це що, якась гра? Є багато лайна, про яке ти не здогадуєшся. Могила не виправляє людей. Я знаю тебе. Ти добра, божевільна чи ні? Ти запросила злочинця до свого дому. Вона єдина людина, яка була зі мною, і не змушувала мене почуватися так, наче я суцільний навдаха. Обережніше, придурку! В мене тут вдова бігає містом, наче вуличний месник, тварюка. Бляха, обожнюю тебе. Мертвий для мене. Я сумую за тобою, мили. Лише хотіла сказати, що... Добре, це спроба. Пішов і ти також. Тільки на Netflix із 3 травня.